Усім привіт на моєму каналі! У цьому відео ми з вами завітаємо на виставку робіт до одного із найвидатніших скульпторів світу, творчість якого мають знати всі – Тоні Крега. Він відомий своїми скульптурами, які кидають виклик гравітації та досліджують зв'язок між природним і штучним. Він представляв Великобританію на Венеційській бієнале, був лауреатом численних премій, а виставки його творчості проходять в найбільших та найвідоміших галереях і музеях світу, зокрема в Луврі в Парижі. Проте про його досягнення ми з вами поговоримо більш детально протягом відео, паралельно досліджуючи його творчість. Критики описували Тоні Крега як одного із найвидатніших скульпторів світу. Виставка, на яку ми завітали в цьому відео, вперше в Лісабоні, в Національному музеї сучасного мистецтва, представляє значну колекцію скульптур і малюнків Тоні Крега з 1979 по 2023 рік. А в рамках партнерства між музеєм та міською радою Лісабона роботи скульптора також представлені на головній площі Лісабону. Скульптура для Тоні Крега є способом дослідження світу, зокрема, впливу матеріалу та матеріальних форм на формування наших ідей та емоцій. Тоні Крег – британсько-німецький скульптор, народився в Ліверпулі 1949 року, а 1979-го переїхав до Вуперталя, Німеччина. Наразі Крег проводить свій час між Вуперталем та Дюссельдорфом, а також має студію на острові Чорн, Швеція. Крег привернув увагу до своєї творчості наприкінці 1970-х років. Його ранні роботи передбачали використання знайдених предметів повсякденного вжитку та уламків із будівельних майданчиків, які він розкладав на підлозі або прикріпляв до стіни галерейних просторів. Основний матеріал таких робіт – пластик. Крег впорядковував окремі фрагменти, часто відповідно до їх кольорів і профілів, щоб сформувати більші зображення, створюючи пласкі мозаїки та тривимірні роботи із зубчатими та складеними елементами. У своїй подальшій творчості Крег практикував ці принципи укладання щодо шарів матеріалів для формування хвилястих структур. Такі роботи нагадують процеси трансформації гірських порід під впливом природних факторів. На початку 1980-х років Крег поступово відійшов від попередніх форм вираження своєї мистецької думки і почав досліджувати окремі об'єкти, які використовувалися як частини його більших робіт. Для серії «Ранні форми та розумні істоти» Крег використовує більш традиційні медіа, щоб дослідити потенціал скульптури, перетворювати щось звичне на щось нове, створюючи нові емоційні реакції та значення. Серія «Розумні істоти» нагадує перетворення людської фігури на абстракцію. Крег є одним із найвидатніших сучасних скульпторів світу. Він досліджує складні взаємозв'язки між природним і створеним людиною світом, щоб створити нові форми скульптурної мови. В роботах серії «Ранні форми» початкова поверхня розширюється та спотворюється, доки не виникають нові, скульптурно-незалежні динамічні форми. Завдяки цим процесам маніпуляції початкові об'єкти розвивають нові лінії та контури, викривлення поверхонь та об'ємів, виступи та глибоке заглиблення. Ранні роботи можна характеризувати як форми, що трансформують вздовж двосторонньо вигнутої осі, часто із органічними, навіть образними характеристиками. Його науковий досвід також впливав на його творчість. Наукова цікавість знаходить відображення в перевірках та випробуваннях, що сприяють різноманітності скульптур за матеріалом та формою. Він постійно досліджує та розширює можливості нових матеріалів, які у свою чергу допомагають визначити форму кожної скульптури. Незважаючи на те, що спочатку Тоні Крегу було властиве використання нетрадиційних матеріалів,
У останніх роботах він активно працював із більш традиційними бронзою, деревом та сталлю, створюючи роботи, що передають динаміку. Він представляв Великобританію на Венеційській бієнале 1988-го. Крег був лауреатом численних нагород. Зокрема, того ж 1988 року він став лауреатом премії Тернера, отримав премію Міжнародного центру скульптури за життєві досягнення в галузі сучасної скульптури 2017-го, був лауреатом ордену за заслуги Північного Рейну-Вестфалії 2018-го. Тоні Крег був призначений командором ордена Британської імперії, професором художньої академії Дюссельдорфа протягом 1988-2001 років, призначений почесним членом Лондонського університету мистецтв. Було проведено багато важливих персональних виставок творчості Крега у найвідоміших галереях і музеях світу, зокрема в галереї Тейт у Ліверпулі, Луврі в Парижі, Шотландській національній галереї в Единбурзі та багатьох інших. Я дякую вам за перегляд і традиційно закликаю вас віддячити моїй праці вашою прекрасною активністю у вигляді вподобайок, коментарів та підписки на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше. Дякую вам і до нових зустрічей!